Вже кілька місяців на вулиці Декабристів у Луцьку вздовж дороги простягається двометрова канава, яку розрили комунальники. Пора засипати, бо вже все зробили. Це ж, напевно, з початку літа. Да, то вже пора би її було б і засипати. Лучанина Владислава Новосада, що мешкає поруч, настільки обурив такий стан речей, що хлопець написав про це в соцмережі. Роботи почались в травні місяці, обіцяли, що будуть тривати орієнтовно до місяця часу. В мене в самого автомобіль з низьким кліренсом і мені їхати по тротуару і спускатися – це дуже ризиковано. Буквально декілька днів тому, коли вже мені доводилося виїжджати з двору, так як в мене були проблеми з здоров'ям, мені треба було їхати в лікарню, я виїхав і в мене пошкодився автомобіль. Масляний піддон, і я потрапив на дуже великий ремонт. А ще, за словами Владислава, нещодавно тут ледь не сталося біди. Їхав чоловік близько мого будинку і в'їхав прямо в яму, бо не було знаку. Знак поставили лише після того, як він туди в'їхав. Виявляється, траншею розкопали працівники Луцьктепла. Його директор Іван Скорубський каже, там зробили чимало роботи, проклали понад 200 метрів теплових мереж. А от витрати на латання ями виявилися непідйомними для підприємства. Дуже затратний ремонт на бюджет підприємства, тому ми звернулися до Миколи Петровича, аби Микола Петрович, департамент ЖКГ, профінансував роботи з відновлення благоустрою на даній ділянці. Я думаю, що на слідуючому тижні ми активно цим питанням займемося і завершимо. Щоправда, деякі мешканці таким незручностям сусідів навіть раді. Мовляв, без автівок на вулиці стало тихіше. Через Саровинську не хочуть і всі сюдою, то мені менше шуму, мені супер. Тим часом Владислав сподівається, що за їхню проблему таки візьмуться.